З вами Анастасія Клименко і команда АТВ. Найважливіші події за тиждень. Що обговорювали і з чим боролися, на що сподівалися, покаже об'єктив. Потрійне горе. Цього тижня сумчани знову ховали земляків, загиблих на фронті неоголошеної війни. Юрій Вєтров не дожив до своїх іменин 2 тижні. Артилерист Андрій Степанець прикривав кіборгів у Донецькому аеропорті. У Михайла Скоросписа лишилася 13-річна донька. Але слава на центральному кладовищі вкрита новими могилами. І найстрашніше, що городяни звикають ховати своїх героїв. Провести героя в останній путь зібралися рідні і близькі. В АТО сумчанин пробув недовго, трохи більше 40 днів. Після того, як пройшов підготовку, служив в 1-му батальйоні територіальної оборони київському. Погиб героїчно в бою в місті Дебальцево. Юрій попав під мінометний обстріл, був ранений осколком міни і погиб від кровопотери. Веселий і привітний, своїх у біді не лишав. Був командиром відділення, усі за нього трималися, розповідає про Юрія старший брат Владислав. Я туди приїхав за ним, бомбіжка йде страшна. І там молоді хлопці, такі молоді. Мені за них страшно за всіх. Окрім матері і брата, у загиблого залишилась дружина і син. Артилерія Андрія Степанця прикривала кіборгів з Донецького аеропорту. Саме завдяки таким професіоналам, як наш земляк, українським військовим, до сьогодні вдається втримувати цей стратегічний рубіж. Він дуже достойний чоловік, знає своє діло, мог управляти людьми, можемо поставити задачу, він її 100% виконав. Тобто це надіжний чоловік, який не повинен зараз знаходитися в тому стані, який знаходиться зараз. Колеги з мирного життя по об'єднанню Фрунзе також згадують Андрія як людину унікальних якостей. Спеціалістом був один із лучших. Ну, і чоловік він був нормальний. Нормальний мужик. По-другому не скажеш. Обожав сім'ю, обожав рибалку. Со всіми, от, з людьми. Самі бачите, практично весь завод приїхав. Ще один загиблий сумчанин Михайло Скоропис, пригадує командування сумського артполку, був дуже врівноваженою та спокійною людиною. Ніколи ні на що не скаржився. Напередодні загибелі від серцевого нападу був 10 днів у відпустці. У Андрія Степанця залишився 4-річний син Артем, а у Михайла – 13-річна донька. Усіх бійців поховали на Алеї Слави на центральному кладовищі. Анна Світлична, Ігор Стрільцов, Руслан Павлов, Віталій Вірченко, АТВ. Кому війна, а кому мати рідна. Поки вони ціною власного життя захищають цілісність держави, їх обкрадають. Начфін однієї з військових частин Охтирки, де служать кіборги, втік із зарплатою військових у понад 4 мільйони гривень. Минуло кілька тижнів після викриття корупційних схем із продажем білих білетів сумським військоматом, як наш регіон знову пролунав на всю Україну. Андрій разом зі своїми бойовими товаришами 3 тижні тримав оборону Донецького аеропорту. Вже кілька днів вдома, але до мирного життя звикнути не може. Коли не стріляють, не спиться, бо привик, що стріляють, тоді спиться хорошо. Ходиш, дивишся, да, приємно, все чудесно, люди ходять на роботу, з роботи. Ну, що привикнемо, куди ми дінемося. Прибувши до Сум, з'ясував, не всі кошти нараховані на його зарплатну карточку. Як нам допило командування, наш начальник фінчастини утік з нашими коштами. Там близько 5 мільйонів наших грошей. Що там буде далі, то есть нам ніхто нічого не розповів, і ми, скажімо так, інформацією не володіємо. Сергій Супрун за фахом лікар, але займається волонтерською діяльністю. Возить в зону АТО необхідне. Групу Андрія він вивозив до рідної Сумщини. Під час подорожі, говорить, стали справжніми друзями. Тому перший дізнався про проблеми з коштами через зникнення начфіна Охтирської військової частини.
Він попередньо продав свою квартиру в Ахтирці, продав свою автівку. З 11 листопада не з'являвся на роботі. І десь близько 17-18 числа було помічено, що зникають кошти з рахунку. Намагались, наскільки мені відомо, силовики намагались якось перекрити рахунок, але ця спроба видалась невдалою. Волонтер називає ім'я зниклого – Квірель Андрій Олександрович. Говорить, є інформація, що в українського військового фінансиста родичі живуть у Москві. Більш за все занепокоїло те, що наші ЗМІ зовсім не висвітлювали цієї інформації. І ми зрозуміли, що, як у нас дуже часто буває, справу намагаються зам'яти. І наша громадськість вирішила, як воно звучить не парадоксально, але стати на захист кіборгів. В Охтирці, де розташована військова частина кіборгів, запит про долю коштів почали готувати депутати. Неофіційно вони підтверджують, що є така проблема, що є задержка по невиплаті заробітних плат, невиплаті по преміальних, ну і так далі. Наскільки я володію інформацією, там КРУ працює, вроді прокуратура працює в військовій частині. У військовій частині, куди журналісти йдуть за офіційним роз'ясненням, зустрічають чергові. Ми хотіли б взяти інтерв'ю у начальника частини або в когось керівництва. Ну, для того, що ви зараз попали якраз на обід. Так, що нікого немає, так? В 12 часу нікого немає. По обіді повідомляють, у знімальної групи немає акредитації, тому розмови не буде. Натомість коментар дає прокурор. Підробивши фінансові документи на отримання коштів, отримав з рахунку військової частини перевести кошти на карткові рахунки свій та цивільних осіб, які не мають ніякого відношення до військової служби. І таким способом на ці карткові рахунки було переведено 4 мільйони 267 тисяч. Ці кошти предназначалися для виплати грошового забезпечення 376 військовослужбовцям. Завдяки спільних з управлінням СБУ Сумської області заходами оперативно вжитими вдалося заблокувати на вказаних карткових рахунках банку понад 200 тисяч гривень. Тим часом кіборг Андрій подумки повертається до Донецького аеропорту. Ну, з однієї сторони, скажімо так, і не хочеться їхати, а з іншої сторони, хто як не ми. Мішки берге. Ігор Стрільцов, Володимир Спасьонов, АТВ. Хто як не ми? Сьогодні це говорять українці на передовій. Рік тому вони говорили це на вулицях своїх міст. Так починалася революція гідності – Євромайдан. Там ми втратили перших героїв – Небесну Сотню. Свій Євромайдан був і у Сумах. На відміну від столиці, тут обійшлося без кровавих боїв і жертв. Зачистка будинку рад, напад на міське управління міліції і численні народні віче. Згадати, як усе було, у річницю подій вирішили і сумчани. Рік тому ці бочки зігрівали тіла та серця борців за свободу. Нині це вогонь спогадів буремних подій. Сумчани міцно стискають український прапор в руках і згадують минулу осінь. Усі люди падають, біжать, вони б'ють дерев'яними кийками по голові, люди у крові, падають на тротуари, я теж побіг, мене збили з ніг, я впав, а потім думаю, що я буду бігти. Я став отак і стою. Підбігає до мене беркутовець з автоматом, толкнув у груди, станьте під стінку, не тронуть вас. Сьогодні, як і рік тому, на Майдані пліч-опліч стоять і дорослі, і малі. І спогади у них спільні на всіх. Найбільше пам'ятається та свобода, яка в нас була внутрішня і зовнішня, коли ми жили на Майдані, коли народ самоорганізовувався. Віддати шану борцям за свободу та гідність прийшло кілька сотень сумчан. Хто з подякою, хто зі смутком. Я відчуваю гордість за наших людей, за те, що вони не дали себе образити. Вони повстали проти того, що їх ображало, і я вважаю це правильним. Відчуваємо гордість за тих, хто це все виконав, хто це зробив, і великий сум за тими, хто не дожив до цього часу. Велику втрату, біль за тих хлопців, які поклали своє життя. І дійсно цей день і сум, і водночас і радість, тому що український народ завжди – це вільний народ, це козацький народ.
Першу річницю Революції Гідності вшановує і азербайджанська спільнота. Дружній народ з перших днів підтримує волелюбні настрої українців. Де Україна, ми там. Ми за Україну, слава Україну, героям слава, і ми завжди от підтримуємо Україну. Азербайджанці завжди підтримують. У річницю Революції Гідності сумчани не можуть мовчати про війну, якої не чекали. Казали раніше, Україна та Росія поріднились назавжди. А прийшов такий монстр і чого воно так стало? Ми жили через Ровчак, Росія і Україна. Слава Україні! Слава Україні! Слава! Усі розуміють, сьогодні, як ніколи, треба бути разом. Знову в нашій державі війна. І не без допомоги наших же українців. Тому радуватись дуже зарано. Підводити підсумки так потрібно. Але мусимо визнати, попереду дуже багато війни. Майдан український триває. Тоді було холодно, зараз також холодно. Але чи холодно сьогодні хлопцям, які боронять сьогодні нашу країну? Їм ще холодніше. Ми повинні зігріти їх теплом наших сердець, теплом нашої допомоги. На народному вічі сумчани провели кілька годин, віддаючи шану героям, які навіки залишаться в історії України. Наталка Лисенко, Віталій Вірченко, АТВ. Проблемні забудови були, є і будуть. Хтось бореться із закладеним фундаментом, хтось із майже готовою багатоповерхівкою. Не лише в Сумах, а й по всій Україні. Недосконале законодавство, безвідповідальність, про причини можна говорити багато. Та що зміниться? Люди переконані, є порушення, посадовці запевняють – усе законно. Цього тижня питання забудов розглядали тричі – на апаратній нараді при міському голові, в обласному департаменті архітектури та спробували на містобудівній раді. Остання тривала зо 2 години, та відповіді городяни так і не отримали. Громадськість обласного центру вимагає заборони незаконного будівництва, говорить міський голова. Тому вивчив позитивний досвід Івано-Франківська, який можна використати у Сумах. У мене є зразок з Івано-Франківська, як вони там роблять. Вони рішенням виконкому відміняють умови, містобудівні умови обмеження. Відміняють виконкомом, якщо скарги, якщо лівніває, якщо щось якесь. А то ми, знаєте, у нас немає повноважень, тому що всі повноваження у ГАСКа. Да? У нас немає. Зараз у нас будуть повноваження, рішення міської ради. Рішення виконкому будемо відміняти містобудівні умови і обмеження. І все. І будемо впливати таким чином на забудовників. Вже наступного дня за дорученням мера профільний департамент скликає містобудівну раду з проблемного питання. Присутні невдоволені. Немає матеріалів, які б дозволили обговорювати об'єкти будівництва. Коли я виходив до громади, я відповідально ставився, готував питання. І отут мали бути стояти оті матеріали, які мають, а на столі мали лежати записки і так далі, і так далі. Очільник профільного департаменту пояснює, деякі матеріали є, але їх не встигли підготувати. Якщо б дійсно притримуватися з букви закону, то ми дійсно мали б надавати і графічні матеріали, і весь роздаточний матеріал. Але на вимогу міського голови та вас ми невідкладно проводимо дане зібрання. Тому всі матеріали, які ми зуміли отримати в ГАСКу, отримати у забудовників, взяти в своєму департаменті, будь ласка, ознайомлюйтесь з ними і, будь ласка, якщо є ваша така вимога, приймайте рішення. Далі тривале обговорення формату заходу. Буде він проходити як містобудівна рада чи як громадське обговорення. Ми тут збираємося, щоб дати совіт, в першу чергу своїм колегам, архитектору главному. А совет никого, мне его не интересует, они берут из строя. Да даже какое получается наше отношение к этому совету? Решить нашими руками какие-то свои вопросы застройщиков? Есть на это контролирующие организации, прокуратуры, все виды. Пусть они разбираются. Объекты уже строятся, что мы будем теперь советовать? Какие размеры окон будут или карнизики? Так это право автора, а не использовать и манипулировать советом. Майже 2 години архітектори, громадськість та міська влада дискутували щодо формату містобудівної ради і зрештою зійшлися, що його проведення взагалі не має сенсу. Люди тим часом пішли до обласного департаменту архітектури. Відстань до 9-поверхового будинку номер 54 по вулиці Ніжньосиротській передбачена містобудівними умовами 41 метр. Запроєктована відстань складає 36
і 61 метра. Також передбачені проїзди шириною 3,5 кругом будинку, запроєктовано на чужих земельних ділянках, не відведених до цієї мети. Десятиэтажні дома, да? Расстояние между домами 18 метров. Окно в окно. Экспертиза инсоляции, 6, да? 6,6 пожарного проезда, 6 метров. МЧС, то же самое, есть порушение, нет проезда для пожарных машин. В обласному департаменті архітектури та містобудування розуміють, що правди треба шукати в Києві. Нам треба виробити механізм, як ми офіційно можемо звернутися до Мінрегіону, да, щоб Мінрегіон надав повноваження інспекції ДАБК України для перевірки Сумської області. Я завтра буду розмовляти, вже как бы договорились предварительно о встрече Бабарчуком Дмитрием Борисовичем, который возглавляет инспекцию ДАБК в Киеве, ну, главное, в Министерстве регионального розвитку. Поэтому вопрос я подниму. Перш ніж їхати до Києва, взяли для вивчення зібрані людьми документи і вже найближчим часом планують зробити власну перевірку кожного проблемного об'єкту, аби встановити, чи дійсно там є названі сумчанами порушення. Дмитро Сімененко, Наталка Лисенко, Валерій Коваленко, Руслан Павлов, АТВ. Що робити із новобудовами, які заважають городянам? Відповісти ми запросили головного архітектора Сум Володимира Бикова та директора міського департаменту містобудування Анатолія Жука. Далі – пряма мова. Наші попытки, щоб як заказчик вместе со своїми проектними інститутами, авторами цих проектів вийшли, показали матеріали на градостроительному совету, оказались тщетны. Сегодня законодательством предусмотрено, что без их согласия мы не можем рассматривать. Поэтому и на местной раде, и, по сути дела, управление архитектуры уже инициировало вопрос обратиться как в органы прокуратуры, в контролирующие органы, в Минрегионбуд, для того, чтобы дать разъяснение по этому вопросу. Потому что, с одной стороны, спрощение дозвельной системы закон действует, есть положение о местной раде, и мы готовы участвовать и как на стороне мешканцев, в части того, что нам тоже необходимо, чтобы уже последние полгода мы, по сути дела, топчемся возле этих четырех объектов. Давайте строить, реализовать генеральный план. Вот. И позиция моя такая. В первую очередь мы должны увидеть проекты, и главные архитекторы этого проекта, авторы проекта, должны защитить его или сказать, что я отвечаю за этот проект, и, пожалуйста, в любых судовых заседаниях я буду доказывать свою позицию как лично как архитектор, как институт и как инвестор. И, по сути дела, ну, если я нарушил, то, в общем-то, я уже нарушил, я готов принять все соответствующие материалы к выполнению в связи с моими нарушениями. Лишиться лицензии, 100-тысячные штрафы. Сегодня этих моментов у нас в жизни очень много. Поэтому, я думаю, в данной ситуации надо идти этим путем. Моя позиция наступна. Якщо б я наперед міг передбачити те, що дана забудова буде настільки резонансною в нашому місті Суми, звичайно, я проводив би і наголошував би на проведенні громадських слухань та містобудівних рад. Але містобудівна рада, наприклад, по провулку Інститутському, вона була. По іншим об'єктам, наприклад, Нижньохолодногірська, навіть ми маємо позицію прокурора, що ми не врахували договір оренди «Укрбудінвеста» при розробці внесення змін до генерального плану. Та ми маємо в найкоротший термін відкоригувати саме під договір оренди. Таким чином, там має бути, згідно генерального плану, а також позиції контролюючого органу, має бути багатоповерхова житлова забудова. Ну і я сам, до речі, виріс на вулиці Ремісничій. Я знаю, що весь цей час там ніякої зеленої зони не було. Але я розумію мешканців. І є позиція також і забудовника стосовно будівництва, чи то Бузкової алеї, чи то екстрім-парку поруч з цим будівництвом. День запитів. Саме так в кулуарах депутати назвали сесію міськради. Вона і справді відзначилася рекордною кількістю депутатських запитів. Їх нарахували більше 20. Майже усі адресувалися меру і стосувалися як актуальних проблем міста і невиконаних обіцянок, так і складу виконавчого комітету. Чому обранці так активізувалися? Можливо, справа у виборах міського голови, що мають відбутися вже наступного року. Сесія розпочалася із повідомлення. Ярослав Куц вийшов зі складу депутатської групи ЄС «Європейські Суми».
все дуже просто. Справа в тому, що якби я командний грок, був міський голова, він звільнився. Я був головою фракції, я пішов з голови фракції. Тобто абсолютно логічний наступний крок вийти із фракції, тобто стати взагалі, ну, скажімо так, незалежним ні від кого, ні від чого. Тобто на сьогодні, ну, якби я завжди працював над інфраструктурними об'єктами. На сьогоднішній день є, скажімо так, такої можливості, ми на сьогоднішній день немає. Треба все починати з чистого листа. Під час формування порядку денного меру Сум нарікають за відсутність на сесії його заступників. У мене до вас запитання. Чому в сесійній залі не присутній ні один ваш заступник? Щось у нас за система така стала, у нас заступники в сесійній залі майже ніколи не присутствують тут, крім одного Войтенка. Їм, мабуть, це не цікаво. Далі депутатські запити. Їх оголошення цього разу тривало, як ніколи, довго. Серед найважливіших – від Ігоря Бабенка з приводу корупційних дій керівництва Української академії банківської справи. За словами депутата, працівники вишу скаржаться на незаконний розподіл житла у будинках по вулиці Прокоф'єва. Квартири надали не тим, хто першим стояв у списках. Ігор Бабенко просить міську владу та НБУ надати усі документи з приводу розподілу квартир, а обласну прокуратуру перевірити дії керівництва УАБС. Також обранці цікавляться у мера, чому виникла затримка із придбанням тролейбусів і хто у цьому винен. У міському бюджеті міста Суми на цей рік були заплановані кошти на придбання 9 нових тролейбусів. Тендер відбувся, ім'я переможця відомо. Але в засобах масової інформації з'явилася інформація про те, що тендерна документація була виписана з помилками. Тим самим переможець конкурсу не може виконати тендерних умов, а сумчани знову не отримають довгоочікуваних нових тролейбусів. Прошу вас надати мені відповідь, чи дійсно ця інформація відповідає дійсності, хто персонально винен в цій недбалості і яке покарання ви, як міський голова, плануєте запровадити цій особі. Голова депутатської групи ЄС «Європейські Суми» вдруге просить Олександра Лисенка пояснити відсутність на засіданнях виконкому Сергія Бісєдіна, який свого часу побував у полоні сепаратистів, а також доцільність його перебування у складі міської ради. Неодноразово каже, що він контужений. Я гадаю, що, до речі, контуженим не місце у нашому виконавчому комітеті. Також Анатолій Жук просить надати інформацію щодо премій та доплат, які отримувало керівництво міста у скрутний для країни час. Прошу у 10-денний термін надати наступну інформацію. Якого розміру премії та надбавки у відсотках до посадового окладу та його абсолютному вигляді в гривнах отримували міський голова, його заступники та секретар Сумської міської ради в період з травня по листопад 2014 року? Хочу сказати, що вчора хлопці приїхали з зони АТО і повернули мені мою особисту карточку зарплати, на якій залишилось 1200 гривень. Тобто ці кошти, які в мене є, я надаю карточку їм і кажу, використовуйте як потрібно. Ігор Перепека зачитує звернення свого колеги. Воно стосується кулуарних обговорень кадрових змін у міській раді. В інтернеті з'явилось відео, де члени виконкому вирішують, як вони будуть звільняти працівників Сумської міської ради. Прошу надати інформацію, кого персонально буде звільнено в такий спосіб і для кого із ваших радників готується робоче місце. Депутат від ЄС «Європейські Суми» Ірина Дяденко оголосила запит, у якому просить міського голову пояснити, чому не працює муніципальний портал і на якій підставі Олександр Лисенко звинувачує у цьому свого попередника. За словами депутата, обвинувачення у випадку відсутності доказів може загрожувати меру ув'язненням. Не бажайте нікому тюрми ніколи. Ну, я розумію, що ви хочете мене в тюрму посадити, але ви ж жінка, ну будьте якось добрее, пожалуйста. Ну, ви розумієте, що я не бажаю нікому тюрми, і от ви не бажаєте. Усього депутати зачитали більше 20 запитів. У них, зокрема, йдеться про недобудову у футбольному центрі «Барса», борги міськводоканалу та оренду комунального майна. Наталка Лисенко, Дмитро Сімоненко, Валерій Коваленко, АТВ. Ярослав Куц вирішив піти у вільне плавання. Тим часом команда екс-мера зосередилася на міському голові діючому. Олександра Лисенка «Європейські Суми» буквально закидали запитами. Анатолій Жук і його група слідкують за кожним кроком очільника Сум. Можливо, двом колишнім опонентам доведеться знову зустрітися на виборах мера. Приводом для суперечок може стати і підвищення ціни на проїзд у маршрутках. Питання тарифу на проїзд у маршрутках не планували розглядати на позачерговому засіданні виконкому. Ініціював його голова Асоціації перевізників Сум. На позачерговому засіданні не було вирішення питання щодо вартості проїзду. Тому ми звертаємося до цього виконкому розглянути це питання на цьому позачерговому
виконкомі якось вирішити питання ці, по суті, тому що треба ж... У вас який проєкт? Той рішення, проєкт рішення, який був на позачерговому виконкомі? Члени виконкому шляхом голосування відповіли відмовою. Олександр Запорожець залишив залу засідань, а згодом стало відомо про його рішення. Наскільки мені стало відомо, зараз вийшов Запорожець і сказав, що завтрашнього дня вони їдуть по 3 гривні всі маршрутні таксі. Я все-таки пропоную повернутися, заслухати наших фахівців і все-таки вийти на обґрунтований тариф, який, я вважаю, це є 2,50. Проблема в тому, що через відсутність затвердженого виконкомом тарифу перевізники можуть не виїжджати на маршрути, натомість самовільне підвищення ціни їм лише нашкодить. Це не відповідає чинному законодавству, тому що антимонопольний комітет порушує справу так і в двократному розмірі, так у бюджет забере кошти. Він введе санкції. Оскільки немає тарифу, то і за перевізники можуть не здійснювати перевезення, оскільки немає затвердженого тарифу. Якщо вони будуть самостійні, як каже Михайло Іванович, то вони будуть сплачувати подвійну суму за порушені справи антимонопольного комітету. Тобто вони дійсно зараз знаходяться в такому невизначеному стані. І визначати тариф потрібно, але якщо вони звернуться до суду щодо бездіяльності, то я вважаю, що суд визнає правомірною сторону перевізників, оскільки тарифу немає. Члени виконкому намагаються дізнатися, які пропозиції напрацювала робоча група, покликана вивчити питання тарифу на перевезення. З'ясовується, їх немає. Ми не можемо ховати голову в пісок. Це вже переходить усі можливі і неможливі кордони. Справа в тому, що нам треба прийняти рішення. Ну не виконавчий комітет, ось ці члени, які тут сидять, повинні це рахувати. Ну у нас же є відповідні структурні підрозділи, створені якісь робочі групи. Де ці пропозиції? Жодної пропозиції немає. І єдине, що ми сьогодні розраховуємо, це ті документи, які надані перевізниками. Не може слугувати контраргументом і дослідження пасажиропотоку, здійснене Сумським державним університетом. Бо це інформація до відома, говорить Віктор Волонтерець. Тому виносить на голосування пропозицію затвердити тариф у розмірі 2 гривні 25 копійок. За лише кілька голосів. Більш жваво голосують за варіант 2,5 гривні. Серед згодних секретар міськради Тетяна Гончаренко і усі заступники мера, окрім Віктора Волонтерця. Та необхідної кількості голосів не набирається, тому питання вартості проїзду залишається відкритим. Дмитро Сіманенко, Валерій Коваленко, АТВ. Реакція не змусила на себе довго чекати. Перевізники підіймають ціну з понеділка, а депутати попереджають. Я попереджую всіх членів виконкому, якщо навіть буде прийнята відповідна нова вартість проїзду, я попереджаю їх про те, що найближчим часом була б скликана позачергова сесія, і всі ці дії були б оприлюднені, як мінімум, і були б відповідно підготовлені проекти рішення щодо скасування такого рішення виконкому. Стосовно позиції міського голови щодо підписання нових договорів, то він за це має нести свою публічну, в першу чергу, відповідальність. Я не буду влазити в юридичні якісь рамки, в юридичні колізії чи то рішення суду. Він в першу чергу несе свою публічну відповідальність. Сумчани вчергове готуються до підвищення ціни на проїзд. Щоправда, чи підуть на це перевізники – велике питання. Ото було 2 рублі, хай би й було. Це дуже висока з такими услугами. От і так рішити кут, ні. Лучше пішком або на велосипеді. Боже, сохрани, така мізерна зарплата ні в коїм случаї. Та мізерна зарплата 1058, як можна прожити? Я діабетик, у мене давлення, я не знаю, що це таке. В Києві великий город, а в Сумах маленький, 3 гривні – це дуже багато. Ну, якщо дуже треба буде, то поїду. Ну, взагалі, вважаю, що це багато. Якщо б це було якесь, розумієте, перевищення, в смислі, увеличення заробітної плати, це накладно, дуже накладно. Ні, не готовий їздити. Ні, не готовий, краще на велосипеді. Студенти не готові до такого. 3 гривні – це, я думаю, це забагато. Пенсіонери дуже мало отримують пенсії, 3 гривні для нас – це дуже багато. Должно бути все пропорціонально. І зарплату повишають, і маршрутка. Тому що маршруткам повишають, а зарплата не повишається для робочих. Сумський інтернет вибухнув новим відео. Люстратори знайшли екс-губернатора Володимира Шульгу. Той прогулювався будівлею обласної ради у компанії перших осіб Сумщини. Виходимо на вулицю, знайдіть, що
Мусорку, блин. Какую мусорку? Не воровай сколько угодно, только я не прятался, не хвался, не перед кем. Все успокоились. Не бери. Ты обернулся, блин, хавай. А ты тут, блин, жируешь, собака. Где жирую? Ты жируешь. Покажи, где. Окей. За скільки в тебе взуття? За скільки твій одяг? Я кажу вам, Бог мені тобі, б'ється. Тобі оце взуття моє треба? Навіть мені взуття. Ти чи не мені з цими? Ти б краще б допоміг, блин. Лосинники на війні. Вони живете. Захист. Вони гинуть там. Не возив, не їздив. Да, ну, не впевнений. Що? Розкажи, де ти возив, що? Скільки ти кілометрів могла вирувати? Красний Лиман. Був? Був. Скільки ти, блин, поставив? БМВ, який купив. Що ти купив БМВ? Да? Так, да. Да. Передавав? Да? Що ти передав? Кому ти передав? Красному Лиманіс. А пацани кажуть, що ти не передав, а нічого. Ти, Вова, мудак. Я? Тебе тут не повинно бути. Ти знаєш, можливо... Чіпай мене. Я тобі скажу, ти не прав, тому що... Коли був Майдан, не ховався, витягав хлопців. Коль, то що ти мені не любиш, то не значить, що я тебе люблю. Я розумію, я не працюю. Такими подіями відзначився цей тиждень. Яким буде наступний, дізнавайтеся щодня від наших репортерів. А підсумки підіб'ємо у суботу. Я і команда АТВ бажаємо вам, аби наступні 7 днів принесли у ваше життя лише добрі новини.